дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І далі до новин. 22 червня в Україні вшановують пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Громадськість Миколаївщини зібралась біля меморіалу героям-десантникам загону Костянтина Ольшанського. Понад 5 мільйонів людей втратила Україна у Другій світовій війні. У ті роки загинув кожен п'ятий житель нашої держави. Однак і ці дані не остаточні. Досі знаходять могили невідомих солдат. А скільки зникло безвісті і на полях битв, і в концтаборах. Вшанувати їхню пам'ять зібрались біля вічного вогню представники влади, громадськості. В нашій державі, мабуть, немає жодної родини, яку б не зачепила Друга світова. Тоді, у розпал літа, ніхто й подумати не міг, що зранку прокинеться від вибухів авіаційних бомб. І на довгі роки в розмовах з'явиться слово «війна». І сьогодні свідки тих подій не можуть без сліз згадувати перші дні нападу фашистських окупантів на Україну. Особливо, якщо у далекому 41-му це були ще діти. Я народилась в Донецькій області, зараз це город Докучаєвськ. Я пам'ятаю, коли почали бомбити Донбас. Родители уезжали, оставив квартиру, оставив все, что уже на то время было нажито. Не могу спокойно говорить. И уехали. Ехали на обыкновенной какой-то тачке. Конечно, воспоминания того, что когда я родилась, отец был в действующей армии. Он меня не видел, только на фотографии я его. Мне было 11 месяцев, когда мне послали фотографию. Йому на фронт уже, звісно. І він погиб перші дні війни. Тоді це була територія Польщі, де він служив, город Білосток. Заходи відбулись без зайвої помпезності. Може, в день скорботи саме так і потрібно. Відбулась всеукраїнська хвилина пам'яті. До меморіалу героїв-десантників поклали квіти. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Обстріли проросійськими ворожими військами по позиціях українських захисників не припиняються. Незаконні збройні бандформування продовжують гатити заборонені мінськими домовленостями мінометів та артилерії. Також застосовують для обстрілів танки. Було зафіксовано 35 збройних провокацій з боку кремлівських найманців. Не гребували загарбники застосовувати і важке артилерійське озброєння. Нагадаю, що вчора зранку бандити обстріляли захисників Кримського, що на Луганщині, з артилерії калібру 152 мм. Згодом зі 120-мм мінометів били в районі трьох Ізбинки. А вже ввечері противник пустив в хід танки. Сталося це на Донецькому напрямку, поблизу Кам'янки та Опитного. Також з міномету калібру 120 мм бойовики щонайменше одну міну випустили по наших позиціях неподалік Лебединського. З менш потужного озброєння підрозділи російсько-окупаційних військ ввечері гатили майже вздовж усієї лінії зіткнення. Зокрема, з 82-мм мінометів ворог бив по наших позиціях в районі Троїцького та Новоолександрівки, що на Луганщині, а також на Приморському напрямку неподалік Старогнатівки. Через підвищення активності ворога на сході країни, українські військовослужбовці, які перебувають в запасі, наразі навчаються на курсах перепідготовки на Львівщині. Докладніше знають наші колеги з військового телебачення. У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки кипить робота. Кілька сотень військовослужбовців, які навчаються на курсах перепідготовки та підвищення кваліфікації офіцерів та сержантів, проходять бойовий вишкіл. На сусідніх навчальних місцях також гаряче. Тут тренуються офіцери оперативного резерву. Ці збори нам дають можливість згадати наші навички, які ми отримали в зоні проведення антитерористичної операції, бо переважна більшість групи резервістів – це люди, які прийшли АТО. Для військовослужбовців передбачені заняття зі всіх основних предметів – вогневої, тактичної, розвідувальної підготовки, тактичної медицини тощо. Перевага надається практичним заняттям. Дані заняття з вогневої підготовки вважають досить доцільними для всього офіцерського складу. В зв'язку з тим, що в антитерористичній операції, з тим, як зброя використовується, потрібно вводити всі ці корективи, які нам потрібно знати. Тому що приходять багато молодих хлопців, які не знають, як застосовувати зброю. Керівники занять задоволені своїми підопічними. Досвідчені бійці відповідально ставляться до вимог викладача, не соромляться цікавитись деталями, швидко та вправно виконують завдання. Владислав Назаркевич, Віталій Рудковський, В'ячеслав Назаренко, військове телебачення.
Миколаївські демобілізовані учасники антитерористичної операції та члени родин можуть скористатись правом на оздоровлення та відпочинок. Наразі вже 536 пільговиків подали документи до соціальних служб. Співробітниками управлінь соціального захисту вже проводиться активна робота з укладання договорів із санітарно-курортними закладами. За попередніми підрахунками, вартість оздоровлення вже зареєстрованих осіб складає 1 мільйон 608 тисяч гривень. Це приблизно половина виділених в обласному бюджеті коштів у рамках комплексної програми соціального захисту населення «Турбота». Співробітники соціальних служб нагадують, що продовжується прийом документів та реєстрація охочих. Перший заїзд на оздоровлення заплановано на кінець червня, початок серпня. Новенькою технікою поповнились загони Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Це й автівки, і такий довгоочікуваний катер. На церемонії вручення техніки побувала наша знімальна група. На нижній набережній вишикувалися рятувальні машини. Їх кілька. Увагу одразу привертає спеціальний автомобіль КРАС зі снігозбиральним обладнанням. Його шнекороторна установка очистить дороги від великих снігових заметів. Крім того, автомобіль має спарену кабіну, що дозволяє перевозити до 6 врятованих людей. Задоволені ДСНСівці і апаратами для роботи в загазованих приміщеннях. Весьма качественний, перевірений вже неоднократно. В бойових условиях зарекомендували себе хорошо. Особо у нас радують панорамные маски, которые обеспечивают плотное прилегание и хороший обзор. В старых противогазах, еще с советских времен, где мы смотрели через вот такие вот окуляры, было очень неудобно, особенно на пожаре. Але справжнім подарунком стало водолазно-рятувальне судно, призначене для проведення рятувальних та пошукових робіт. Їх біля набережній пришвартувались два. Один катер після церемонії попрямує до Одеси, інший нестиме службу в Миколаївському гарнізоні. Але для і Миколаївського, і Одеського гарнізону дуже важливо – це виконання пошуково-рятувальних робіт на водних об'єктах. Тому з державного бюджету було виділено кошти і придбано два сучасних вітчизняного виробництва катери, які будуть виконувати і пошуково-рятувальні роботи, і забезпечувати водолазні роботи під час розмінування морської акваторії. Ці катери типу «Ріка-море» зібрані на одній з миколаївських верфей і є справжньою гордістю суднобудівників. На їх будівництво з державного бюджету було виділено 5,5 мільйонів гривень. Я хочу сказати, що вони зроблені по проєкту наших миколаївських хлопців, зроблені за державні гроші і теж на миколаївських підприємствах. І я повертаюся до того, що раніше казав, що треба відновлювати суднобудування. Вручали сертифікати і шановні київські гості. І, як зазначалось, придбання подібної техніки не було вже тривалий час. За останні 8 років нової техніки безпосередньо сюди, в Миколаївську управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, не було такої серйозної техніки передано. Я тішуся, що нарешті ми відновлюємося як країна і ми маємо можливість закладати, хай поки що ще не повністю, такі кошти, які повністю відповідали би нашим потребам. Сертифікати і ключі урочисто вручені, а далі відбувся огляд техніки. Гості не тільки подивились судна з берега, а й побували у капітанській рубці. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Баштанці місцеві чиновники продемонстрували, як змінився стан міста після об'єднання територіальних громад. Наслідки децентралізації – позитивні чи негативні? Відповідь на це питання знають наші журналісти. Баштанський міський голова Іван Рубський ділиться. Завдяки децентралізації вдалося реалізувати 16 проєктів, які наразі працюють на громаду. Проте зупинятись на цьому не збирається. 17 мільйонів у нас десь субвенції. Ми виграли проєкт по дамбі нашої, яка сьогодні аварійна, і ми там думаємо, що в цьому році зробимо. Там буде біла дорожка, буде красиво з плітки зроблена, майже кілометр той дамби. Значить, потім відбойник буде дуже красивий, буде красиві. Значить, перила такі сучасні. Дитячі садочки, заклади соціальної допомоги, лікарні відремонтовані та відповідають усім нормам. Зокрема, Баштанська центральна районна лікарня наразі має все для повноцінного надання медичних послуг. А також на її базі вже діє госпітальний округ. Створення госпітального округу на базі саме Баштанської центральної районної лікарні – це крок виправданий. Ми сьогодні маємо всі необхідні потужності, маємо достатньо високоякісний кадровий потенціал і серед
лікарів, і серед середніх медичних працівників. Лікарі проходять постійну систему навчання. Директор Баштанської загальноосвітньої школи номер 1 Олександр Бабін запросив оглянути навчальний заклад. Тут є кімнати відпочинку, сучасний харчоблок, відремонтовані навчальні кабінети та спортзал. Є роздягальні та душові кабіни. У школі навчається 850 дітей. І є великі шанси, що саме Баштанська загальноосвітня школа номер 1 стане опорним закладом для Баштанської територіальної громади. Звичайно, під цю програму маємо всю матеріальну базу, маємо технічне забезпечення. Саме важливо, що ми маємо два шкільних автобуса, які дадуть можливість виконувати додаткові перевезення із сіл. Окрім цього, відвідував центр реабілітації пенсіонерів та інвалідів «Калина». Заклад існує 10 років. Раніше тут була котельна установка, наразі ж затишна домівка для самотніх пенсіонерів. Є три відділення – соціальна адаптація, обслуговування в домашніх умовах та надання матеріальної грошової допомоги. Люди відпочивають не тільки оздоровлюють своє тіло, але й душою. Працює в нас буквально 8 років університет третього віку. Досуг пенсіонерів забезпечується, це проведенням гуртків, в частності, найбільш такий гурток у нас є, він любимий, комп'ютерної техніки. Найближчим часом у Баштанці планують збудувати хоспіс та промисловий парк. Чиновники звітують, інвестиції є, тому проблем з реалізацією проєктів не виникне. Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські оперативники розшукали та затримали 4 студентів професійно-технічного училища, які пограбували пенсіонера та відібрали у нього телефон. Подробиці у сюжеті. Групу молодиків віком 18-19 років затримали напередодні. Важливий доказ – відібраний мобільний телефон потерпілого пенсіонера. За вчинене кримінальне правопорушення нападникам загрожує до 6 років ув'язнення. По даному факту слідственним відділом заводського відділу поліції начато уголовне производство по части 2 статті 186 Уголовного кодексу України та грабіж, санкція якої предусматривает лишення свободи 4 до 6 лет. Нападниками виявились 4 студентів профтехучилища. Усі вони з Миколаївщини. Розповідають, того вечора вони вживали спиртні та енергетичні напої. Побачивши пенсіонера, розділились. Двоє спостерігало за ситуацією, інші здійснили напад та відібрали телефон. Як він стояв задом, я подошов так, положив. Що упав, взяли телефон і збіжали. За вказаним фактом триває досудове слідство. Правоохоронці встановлюють причетність до інших злочинів на території Миколаєва. Міра запобіжного заходу обирається. Анна Зінченко, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій Україні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. До побачення.